Вибори в Черкасах таки легітимні. Окружний адмінсуд напередодні відмовив Миколі Булатецькому. У своєму позові кандидат у народні депутати вимагав визнати голосування на всіх дільницях 194-го округу недійсним. Бо певен, вибори минули з численними порушеннями закону, а тому волевиявлення черкасців украй спотворене. Нинішнє рішення місцевого суду Микола Булатецький оскаржуватиме. Однак в успіх апеляції він не вірить. Не подаємо, тому що починають там вже розмови про те, що та от Булатецький там до суду не подав. Тут тільки до божого суду тут подавати. Ну ми не подаємо, тому що формально це треба прийти. Тут ви зрозумієте, що ніякого рішення позитивно не буде, це ми знаємо. Нагадаю, за попередніми даними Центрвиборчкому, на виборах у Черкасах переміг самовисуванець Михайло Поплавський. Він здобув на понад 12 тисяч голосів більше, ніж батьківщинівець Микола Булатецький.